Протягом усього минулого року ми неодноразово розповідали вам про російські фейки та маніпуляції, а тому на початку 2024-го вирішили поєднати приємне із корисним. І з одного боку поглумитися над дурістю останкінських фейкомітов. Ми зараз обговорюємо новий проєкт вместо Майдана Незалежності в Києві вернуть или сделать какую-то русскую площадь. Трагедия украинского народа заключается в том, что они очень хотят, чтобы у них такой же был президент, как Путин. Мы еще и Украину раз, а потом еще и Европку. А що там забирати? Вона вся істощилась. З іншого, детально розібрати, так би мовити, технології створення російських фейків. Щоб кожна людина розуміла, як саме пропагандисти намагаються обдурити або ввести в оману. Довго пояснювати не будемо, а одразу почнемо розбирати конкретні приклади. Варто пам'ятати, що завжди слід з певною підозрою ставитись до відео, яке викликають у вас сильні емоції. Бо ваші емоції, друзі, це той улов, на який, власне, розраховують останкінські крикуни. Сердце за 25 тысяч евро или почки за 12 тысяч. На фоне спецоперации Украина стала одним из мировых лидеров черной трансплантологии. Черные трансплантологи в законе. Еще одно чудовищное проявление киевского режима. Есть данные, что раненых украинских военнослужащих используют как биологический материал. Це, до речі, класичний приклад. На фронті йдуть інтенсивні бої. Родичі бійців не знаходять собі місця, оскільки довгий час не можуть зв'язатися з рідними. І у такому стресовому стані вони натрапляють на відео, а там нібито солдат української армії у пошуках побратима виявляє чорних трансплантологів, які працюють прямо на лінії фронту. У вас тут скіп? Да, і це ми можемо одразу посміхнутися, висміяти неладні фрази німецькою. У вас тут скіп? Да, Проте, коли людина стурбована долею рідних, то логіка в якийсь момент притупляється і в душі зароджується така небезпечна штука, як сумніви. Це те, що не дає спати і роз'їдає зсередини, але знаєте, у чому проблема таких постанов? Скіп де? Скіп де? Нормально не міг сказати? Ми розповімо. Кремлівські пропагандісти ніколи не вирізнялися особливим інтелектом. І тому немає нічого дивного у тому, що контент, який вони генерують, м'яко кажучи, антинауковий. Справа в тому, що робить бізнес на органах у прифронтових районах – це працювати собі на збиток. Будь-який лікар вам скаже, що органи придатні для пересадки дуже короткий проміжок часу. Для особливо невіруючих можемо навіть інформацію з російських джерел показати. Технологія трансплантації. По правилам, донорський орган должен храниться в специальном консервирующем растворе. Сердце в этой жидкости может храниться не более 4-6 часов. Печень – 12-15 часов. Почка – 16 часов. Чи варто говорити, що із умовної Авдіївки за 16 годин навіть доїхати до Євросоюзу неможливо? А крім цього, ще потрібен час на підготовку та проведення операцій. До того ж, через постійні обстріли дуже часто виїхати вдається лише вночі, і то не завжди. Тому, друзі, коли вам трапляються ось такі сенсації, в район Артемовска, где украинская армия сейчас несет большие потери, приехала бригада голландских черных трансплантологов. Они занимаются изъятием внутренних органов убитых и смертельно раненых бойцов ВСУ. Сміливо їх вимикайте і робіть висновки про канал, на якому побачили ці інфопомиї. А ми тим часом рухаємось далі. І зараз покажемо вам ще одне відео цього разу «Алілуя без вирізаних органів». Guten Tag. Одне з найважливіших завдань кремлівської пропаганди полягає у тому, аби вбити клин між Україною та західними союзниками. Два роки війни наочно показали, що подібного формату відносин російська армія не вивозить. Горять штаби, тонуть кораблі. Дуже скоро повітря патрулюватимуть літаки НАТО. І росіянам хай там що необхідно цей союз зламати. Тому величезну кількість сили коштів вони витрачають на те, щоб посіяти в людях сумнів. А чи варто взагалі допомагати Україні? Ось вже ж незабаром фашист Зеленський у німців останні труси для України забере. Ех, бідна ж Німеччина. Хай Зеленський! Хай Зеленський! Они же в конце все-таки соглашаются. Видно внутреннее такое возмущение, но они вот так вот покорно кивают. Означает ли это, что немцы и дальше будут так себя вести? При цьому кремлівські пропагандісти добре розуміють, контенту, створеному в Росії, вже ніхто у світі не вірить. І тому намагаються видати свої постановки за європейські. Мовляв, це звичайні німці втомились від війни і ненавидять Україну, а зовсім не Боудури Сіманян черовий фейк зняли.
Ролик отлично отражает всю суть происходящего в Германии. Скандальный ролик напомнил немцам о цене поддержки ВСУ. Навіть якщо описані вищі тези ви бачите у нібито європейській обгорці, пам'ятайте, це все одно привід як мінімум засумніватися. Ну а викривається це все тим, що не найталановитіші російські пропагандісти завжди підставляються у дрібницях. Як, наприклад, пояснити те, що ролик нібито зняли у Німеччині, а мало не всі актори російські, га? Мужа играет российский актер Валентин Воробьев, жену – москвичка Юлия Конюхова. Лидера людей в форме сыграла российская актриса Юлия Мандрика, одного из солдат – Игорь Алексеев. Ролик, как предполагается, был снят в России. Как видим, друзья, далеко не все, что подается, как европейское, на самом деле таким є. Хай, Зеленський. Шнелла! У продовження теми постановочних відео кремлівських пропагандистів не зайвим буде зазначити, що переважна більшість російських сенсацій з фронту – це теж фейк. Наприклад, ось так на федеральних каналах раділи нібито захопленню села Сіньківка біля Куп'янська. По некоторым данным, наши штурмовики уже зашли в Синьковку с северо-восточной стороны. По последним данным, наши войска освободили Синьковку. А чтобы довіру у глядачів было больше, на подтверждение всем показывали ось эти кадры. Синьковка наша. Ось же ж воно, броня прямо по селу їде. Які взагалі можуть бути питання? Але ще одна проблема пропагандистов у тому, що у сучасному світі навіть кількох стовпів на задньому плані достатньо для визначення точної локації. І, звичайно, зйомка велась не в Сіньківці, що згодом підтвердили і загнані в глухий кут російські воєнколи. Видео, приводимое в качестве подтверждения контроля ВСРФ населенного пункта Синьковка на Купинском направлении, снято в поселке Воронова на юге от Северодонецка. ВС России в населенном пункте нет. Наши силы огибают населенный пункт справа и слева. В сам населенный пункт еще не заходили. Фейковыми заявлениями в СМИ населенные пункты не берутся. Не уподобляйтесь противнику. Тобто криворукі путінські балаболи в глибокому тилу зняли постановочні кадри з рухом техніки, і все, перемога готова. Наші штурмовики вже зайшли в Сіньковку. Цікаво, що з моменту опублікування цього фейку минуло понад півроку, а околиці Сіньківки перетворились на виставку підбитої російської техніки. Ось, наприклад, свіжа спроба штурму та феєричний розгром. Тобто язиком захопили, а на ділі через багато місяців продовжують вигрібати на підступах. Ось чому, друзі, ніколи не потрібно влаштовувати істерики завчасно, незважаючи на будь-які нібито відеопруфи від ворога. Заради миттєвого ефекту росіяни багато на що підуть, а потім просто вдадуть, що нічого не трапилось, або почнуть суперечити собі ж, як це було десятки, а то й сотні разів. І тут, як приклад, згадується жахлива історія із селом Гроза. Все это кадры из села Гроза в Харьковской области. Российские военные нанесли удар по кафе и магазину. Одна ракета убила более полусотни человек в крохотном селе в Харьковской области. Нема, родители не прадуют. Вот такие ракеты кидать по мирному населению. Подлюки, с**ки вы такие, а? Тоді, нагадаємо, рашисти одним пострілом вбили половину мешканців цього населеного пункту. Є хата в нас ось через двір. Там буде 5 гробів відразу. Буде дідусь, бабуся, їхня дочка, син, невістка. Прилетіло, до речі, із Білогородської помийної республіки. Тож не їм зараз вищать щось про фашизм і тероризм. Ну, але це так, просто думки вголос. Головне – показати, як забріхується кремлівська пропаганда. Одразу після прильоту по селу Гроза, де проходили поминки, фейкометом спустили темнік, мовляв, українці обстріляли самі себе. По селу Гроза в Харьковской области Купинского района сегодня был нанесен удар американской РСЗО «Хаймерс». По странному стечению обстоятельств, Зеленский на саммите в Испании. Уверен, и на этот раз будет доказано, что удар по мирным людям на поминках в селе Гроза нанесли ВСУ. А жертвы мирных жителей были потрібні, чтобы тиснуть на жалість під час поїздки Зеленського до Європи. Подобные кровавые постановки киевского режима уже стали обыденностью. На их фоне украинскому представителю киевской хунты Зеленскому проще выпрашивать очередные преференции и военную помощь, обвиняя Россию в военных преступлениях. И тогда доводить что-то в такой ситуации было очень сложно, поэтому мы вам рекомендуем никогда не делать поспешных висновків, а просто трохи почекать. Адже, відпрацювавши темник для розгойдування України, зсередини пропагандисты почали працювати вже на свою аудиторію.
І одним махом, нібито самообстріл Хаймарсом, перетворили на героїчне знищення фашистів та карателів. Як відомо, в момент удару там проходили похорони одного із високопоставлених українських націоналістів. Розуміється, в них участвувало множество його подельників, неонацистів. З такими ситуаціями вже сталкивались не раз. Київський режим заламував руки погибшим, потім проявлялось велике кількість некрологів, воєнних і іноземних наємників. Тобто, за якийсь тиждень вони перевернули історію з ніг на голову, причому фейкомети настільки не поважають своїх глядачів та читачів, що їм зовсім пофігу на те, що дві версії повністю суперечать одна одній. По селу Гроза в Харьковской области Купинского района сегодня был нанесен удар американской РСЗО «Хаймерс». Подобные кровавые постановки киевского режима уже стали обыденностью. Как известно, в момент удара там проходили похороны одного из высокопоставленных украинских националистов. Разумеется, в них участвовало множество его подельников, неонацистов. С такими ситуациями уже сталкивались не раз. Киевский режим заламывал руки погибшим, потом появлялось большое количество некрологов, военных и иностранных наемников. В селе Гроза Купинского района хоронили боевика Айдара. На поминки собралась стая побратимов в 100 голов. И потом они все умерли. Такое бывает. І таких прикладів ми можемо наводити дуже багато. Згадайте, скажімо, вже не село Гроза, а приліт по непрацюючому готелю в Одесі. Ох, скільки тоді було вересків і бравади! Наші вооружені сили цієї ночі нанесли удар по Одеському порту і гостиниці на морському вокзалі. Попали куди треба. То, колеги, від себе покажіть, будь ласка, цей невероятний готель. Тоді вони навіть фотографії з військовою технікою біля готелю публікували. Украинские СМИ распространяют информацию о том, что гостиница «Одесса», которая была поражена сегодня ночью, была заброшена. Однако фотографии, обнаруженные в интернете, говорят об обратном. На кадрах видно. Однако не врахували, что будь-яка фотография дуже легко відстежується. И витративши всего 30 секунд у гуглі, раптом виявилось, что замість свіжих фото холопам знову підсунули давній баян. В Одессе на морвокзале проходит выставка военной техники. Выставка военной техники в честь 30-летия вооруженных сил Украины открылась 6 декабря. Фото – декабрь 2021 год. А вже після цього викриття почали зливатися навіть медійні одеські колаборанти. С каждым ракетным ударом ВКС убеждаюсь, что их главная задача – кого-то впечатлить. Сейчас очень эффектно горит гостиница на морвокзале. Сколько ее помню, она практически не работала. Поселить там незаметно никого нельзя. Если прочитаете у кого-то, что там был центр принятия решений, посмеетесь и отписывайтесь. Задача ракетного удара чисто психологическая. Ответка за Севастополь. Тож ми ще раз повторюємо, не потрібно емоцій у перші секунди після прочитання та перегляду російських новин. Варто лише трохи почекати і здебільшого навіть робити нічого не доведеться. Скріпоносці так часто і нахабно брешуть, що в результаті викриють самі себе. А ось для росіян ми вже традиційно маємо погані новини. Брехня – то вкрай ненадійний фундамент. А значить ставка на неї рано чи пізно зіграє з Росією злий жарт. І ми дуже віримо, що станеться це вже у новому 2024 році. Дійсно, на що відтягувати? Тим більше, що зло обов'язково повинно бути і буде покарано.